Спецпредставник Держдепу США по Україні закликає Росію припинити брехати про причини катастрофи літака рейсу MH17, а також гарантувати видачу Міжнародному суду усіх причетних до збиття малазійського Боїнга. Про це Курт Волкер написав у своєму твіттері. Після оприлюднення висновків міжнародної спільної слідчої групи напередодні в Нідерландах з подібними заявами виступили уряди США, Великої Британії та Канади. Усі вони закликають Москву співпрацювати зі слідством та посприяти у покаранні винних. Натомість у Росії причетність Кремля до загибелі 298 людей продовжують заперечувати.